На ловця шахедів. Монобанк разом з платформою «Юнайтед-24» та блогером Ігорем Лаченковим запустили новий збір, аби підтримати ЗСУ. Ціль – 100 мільйонів на дві системи протидії ворожим дронам. Вони допоможуть виявляти та знищувати пташки окупантів. Саме такі системи стоять на озброєнні НАТО. Організатори зробили цей збір особливим. Кожен, хто задонатить від 5 гривень, може виграти браслет з останньої довоєнної партії «Азовсталі» з написом «Вірю в ЗСУ». 100 з них підписав головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Збір, а відповідно розіграш, триватиме до 23 години 15 жовтня.